Інформаційний вечір на каналі «Кіровоград» триває. Добрий вечір тим, хто приєднався до нас щойно. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні маю розмову із Сергієм Олександровичем Колодяжним, начальником управління молоді та спорту. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що ви сьогодні з нами. Нашим глядачам я хочу нагадати, що з 22 липня, може комусь і повідомити, хто не знає ще про це, знову відокремилось управління молоді та спорту. Так, це вже вдруге, якщо я не помиляюсь. Це вже якийсь із разів. Головне, щоб це було останній раз. Так. Отже, Сергій Олександрович, чому було ухвалене рішення про те, що ви маєте виокремитись із Департаменту освіти і науки? Ким ухвалено? І чи змінились якось ваші повноваження? Ну, ви, мабуть, знаєте, що наприкінці минулого року була розроблена така типова структура для держадміністрації, де наше управління входило у склад Департаменту освіти, науки, молоді і спорту. І дійсно, на початку року, згідно цих типових положень, типових реорганізацій, було зроблено і у нас реорганізацію, і відпочалося об'єднання управління освіти, спорту, молоді, сім'ї і так далі. Але вперше така довгоочікувана сакраментальна фраза по-русски, да, прозвучала з вуст президента під час діалогу з країною. Також, якщо не помиляюсь, в марті, в березні цього року, де він визнав помилку в даній структурі і дійсно сказав про те, що спорт все ж таки повинен бути відокремлений від будь-якої сфери діяльності. Одразу ж голова облдержадміністрації Ніколаєнко Андрій Іванович підтримав і дав свої вказівки про роз'єднання, але настільки була вже запущена машина реорганізації, що прийшлось витримати повністю об'єднання, і потім вже тільки після об'єднання, це юридичні такі справи, які ми не могли навіть законодавчо обійти. Тому прийшлось 2 місяці практично попрацювати в департаменті, і сьогодні ми вже маємо відокремлений, абсолютно створений новий юридичний підрозділ молоді та управління молоді та спорту. Угу. І буквально 23 числа я зареєстрував нове управління в реєстраційній палаті, в реєстраційній службі. Зрозуміло вас. Ви сказали, що була нагода попрацювати разом з управлінням освіти і науки. От яка ця практика видалась, на ваш погляд? І тепер, коли ви відокремилися, які ваші повноваження і функції? Чи змінилися вони? І наскільки? Я думаю, що я не буду казати про нашу співпрацю з управлінням освіти. Абсолютно нормальна, тісна, добра, позитивна співпраця і з начальником департаменту Ельзі Володимирівна Лєщенка, і з усіма працівниками. Але дуже було багато мілких оцих перепон, да, юридичних там, підписів, там, розробок, наказів, установчих документів, що дійсно трошки тормозило процес. І тренерському складу дуже було тяжко працювати. Тому що, ну, знаєте, сьогодні у нас дуже часто є такі речі, що треба робити ще їх вчора. Да? І це є ускладнений процес був. Да? Тому сьогодні ми дійсно, являючись самостійною структурою, дуже просто і легко працюємо з нашими тренерами, з нашими спортсменами, тет-а-тет, без, грубо говоря, посередників. Тому дуже процес буде легше, скоріше і для них, і для нас. Да. Тому повноваження наші абсолютно не змінювались ні в департаменті, ні до того, ні зараз. Тому що, в принципі, сфера діяльності не змінилась, напрямки не змінились, курс ми не змінюємо, ми як працювали, так і працюємо. Але сьогодні хотілося б зробити більше напору на спорт вищих досягнень. Тобто сьогодні і мета міністерства, яке також відокремлене сьогодні, є молоді і спорту, чисте міністерство. Да? Сьогодні мова йде про те, що раніше, тобто, ну, два місяці тому, да, спортом займались, і на сьогодні, на жаль, така картина і є сьогодні у нас в країні, спортом займаються всі. Спортивні громадські організації, фізкультурно-спортивні товариства, там, «Колос», «Динамо», «Спартак», інші напрямок, да, там, загальноосвітні школи, секції і так далі.
А за спорт вищих досягнень, за виступи наших головних спортсменів збірників України, да, відповідає чомусь влада, тобто міністерство і управління. Хоча ми не маємо можливості повністю контролювати даний процес, тому що там школи є і в спортивних громадських організаціях, і в нас, і так далі. Тому сьогодні більше йде напрямок на те, що можливо, трошки відокремити фізкультуру, масовий спорт і спорт вищих досягнень. Тобто, говоримо звичайно, про професійний вже спорт. Да, звичайно, одне без другого немає і немає можливості существувати, да, тому що спорт вищих досягнень без масового просто не може бути. І навпаки. Тому сьогодні хотілося б відокремити, і міністерство над цим працює, розробляючи свої нові положення і так далі, що вся фізкультура – це там громадські товариства, там спортивні, там загальноосвітні школи, там клуби, секції. А все, що стосується, починаючи з ДЮ США, школ вищих спортивних майстерностей, олімпійських центрів, баз підготовки наших збірних команд – це все буде під егідою міністерства, і вся вертикаль влади буде, починаючи з міністерства, до районних наших відділів. Чи можна сподіватися при цьому на краще фінансування? У зв'язку з тим, що такий от нахил взяли. У цьому напрямку і буде відокремлене фінансування. Тобто, ну скажімо, кошик грошей буде в одніх руках, і з них же будуть і питати про успіхи наших найкращих видатних спортсменів. Тому що, ще раз кажу, сьогодні і спортом займаються всі, і кошик у кожного в своїх руках. А як вони використовуються? Тобто, ну нема сьогодні того контролю, який би хотілося б, щоб він був. Да? Тому і мова йде про те, і в Верховній Раді, і в наших комісіях депутатських, безпосередньо, які стосуються спорту, про те, щоб трохи відокремити і виділити спорт вищих досягнень, контроль, кошти і спорт. Зрозуміло вас. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії був Сергій Колодіжний, начальник управління молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації. Такою була тема дня. Дякую. Дякую вам.